Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі «Тернопіль-1» та «ІнТБ». Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікації Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. Сьогодні, як і завжди, ми з вами поговоримо про ті кримінальні події, що трапилися на минулому тижні у нашій Тернопільській області. І, як завжди, розпочинаємо нашу програму з найрезонанснішого злочину. Погрожували розправою та вимагали понад 200 тисяч гривень неіснуючого боргу. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області знешкодили діяльність злочинної групи, яка діяла на території нашої області. До її складу входив так званий «злодій в законі» та смотрящий за виправними установами нашої області, а також двоє їхніх спільників. Усім затриманим оголошені підозри. Вони знаходяться під вартою. Деталі гучного цього затримання дивіться у нашому сюжеті. Погрожували розправою та вимагали понад 200 тисяч гривень боргу. Тернопільські поліцейські знешкодили діяльність злочинної групи. Серед затриманих – довірена особа вора в законі, так званий «смотрящий» за виправними установами в області та двоє його спільників. Усім оголошені підозри, вони знаходяться під вартою. Управлінням стратегічних розслідувань в Тернопільській області Національної поліції України отримано оперативну інформацію, що на території області діє злочинна група, учасники якої займаються вимаганням грошових коштів під приводом повернення неіснуючого боргу із застосуванням фізичного насильства та погрозами фізичної розправи. Дана інформація знайшла своє підтвердження, тож слідчі слідчого управління ГУНП в Тернопільській області розпочали досудове розслідування. У ході подальших заходів поліцейські встановили всіх членів угрупування. Ними виявилися четверо мешканців Тернополя, двоє позиціонували себе так званими «смотрящими» від вора в законі та за виправними установами регіону. Лідер угрупування, довірена особа найвищого представника в ієрархічній кримінальній ланці, відповідав також за наповнення та розподіл общака. Спеціалізувалися фігуранти на вимаганні коштів та стежили за діяльністю наркогруп. Правоохоронці встановили, що учасники групи вимагають від чоловіка 8 тисяч доларів неіснуючого боргу. У разі несплати їм коштів у визначений термін погрожували фізичною розправою. У ході слідства було задокументовано факт передачі фігурантам частини суми 20 тисяч гривень. Під час зустрічі повідомили потерпілому, що він винен їм, окрім раніше визначеної суми, ще 180 тисяч гривень та 1000 доларів. 5 квітня оперативники слідчі за силової підтримки бійців роти поліції особливого призначення затримали чотирьох фігурантів згідно статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Двох безпосередньо під час отримання 100 тисяч гривень. Крім цього, одночасно було проведено 10 обшуків за місцем проживання фігурантів та в їх автомобілях, за результатами яких вилучено холодну зброю, мобільні телефони та сім-картки, банківські карти, грошові кошти, здобуті злочинним шляхом. За процесуальне керівництва Тернопільської обласної прокуратури всім затриманим повідомили підозри. Дії довіреної особи вора в законі, смотрящого за виправними установами та учасника злочинної групи кваліфіковані за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Дії ще одного члена групування за частиною 1 статті 263. Наразі всі підозрювані знаходяться під вартою. Заходи з викриття проводилися спільно з працівниками УСБУ Тернопільській області. Тернопільські розшуківці порахували, скільки зброї вони вилучили за перший квартал поточного року. І цифри вражають. Вдумайтесь, оперативники вилучили 36 одиниць вогнепальної зброї та понад 30 кілограмів вибухівки. Це тільки за перший квартал поточного року. Звідки ця зброя і чим це нам загрожує, розкажемо далі у наступному сюжеті. Вилучення нелегальної зброї в громадян – основне завдання працівників правоохоронних відомств. Від початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України зросла кількість зброї, військового зразка, боєприпасів та вибухонебезпечних речовин, завезених із зони проведення бойових дій. Оперативники Тернополя та області вилучили 36 одиниць вогнепальної зброї, а це, порівнюючи з аналогічним періодом 2023 року, майже на 50% більше. З початку року до Тернопільського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру значно більше почало надходити об'єктів балістичного походження, серед яких різного роду зброя, такі як гвинтівки, карабіни, автомати, пістолети, револьвери, пістолети-кулемети та інші види зброї. Експертами необхідно встановити вид, модель, зразок зброї, та чи є вона вогнепальною зброєю та чи придатна для стрільби. За 3 місяці оперативники виявили та вилучили 47 гранат, 3 гранатомети, міни й снаряди. У ході проведення оперативних заходів жителі Тернопільщини працівниками кримінальної поліції торік вилучено майже 5 кілограмів вибухонебезпечних речовин.
та майже 2500 набоїв різного калібру. То за січень-березень 2024 року 30 кілограмів вибухівки та понад 10 тисяч набоїв. Попри чисельні попередження працівників поліції про кримінальну відповідальність за незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами та вибуховими речовинами, до яких відноситься і мисливський порох, окремі громадяни легковажно ставляться до цих застережень. А отже, ризикують не лише здоров'ям та життям своїх рідних, що можуть постраждати в результаті нещасного випадку, а й власною долею. Правоохоронці нагадують, лише добровільна здача зброї, боєприпасів чи вибухових речовин звільняє людину від кримінальної відповідальності. В іншому випадку громадяни ризикують отримати кримінальну відповідальність, яка передбачає покарання у вигляді ув'язнення строком від 3 до 7 років. І далі поговоримо про безпекові проекти. Розшук зниклих дітей – це першочергове завдання кожного правоохоронця. За минулий рік на лінію 102 про зникнення дітей надійшло 250 повідомлень. Усіх неповнолітніх працівників поліції розшукали. Цього року з 50 зниклих додому повернулися також усі. Що необхідно робити у першу чергу, коли пропала дитина? Порада від поліцейських. Це поліція. У мене пропала дитина тільки що. Такі повідомлення по кілька разів на тиждень надходять на лінію 102 від жителів міста та області. Незважаючи ні на що, розшук дітей стає першочерговим завданням працівників поліції. Бо у випадку зникнення дитини надзвичайно важливо не втрачати час і одразу поінформувати про подію всі відповідні служби, а не намагатися відшукати дитину самостійно. Пришвидшує пошук і смс-розсилка. За минулий рік на лінію 102 про зникнення дітей надійшло 250 повідомлень. Усіх неповнолітніх розшукали. Цього року з 50 зниклих додому повернулися також усі. Впровадження сучасної системи відеонагляду – суттєва допомога працівникам поліції. Це система інтелектуальна, яка саме працює таким чином, що особа, якщо вже є в базі, ми її знайдемо, де б вона не була, де вона не засвітилась на любій відеокамері. Таких повідомлень досить багато. Наприклад, дитина, якій 5 років, зникає в центральній частині міста, наприклад, в парку. І ми розуміємо, що у нас є озеро, у нас є такі місця, які небезпечні для життя і здоров'я, нам треба дуже швидко знайти цю дитину. Система відеонагляду – це 1225 камер, з яких частина з функцією розпізнавання облич. Працівники поліції, як тільки отримують інформацію про зникнення, вводять дані розшукуваної людини, її фото, параметри, одяг. І після цього автоматизована система моніторить усі камери і показує збіги. До пошуків дітей можуть залучати кінологів, рятувальників, підіймати у повітря дрони, бо все залежить від останнього місця перебування розшукуваних. Ефективність розшуку зниклої дитини залежить від вчасного звернення батьків чи родичів, від наявності фотографій та особливих прикмет. І ще одну дитячу проблему на минулому тижні піднімали поліцейські. Власне, як визначати, що діти стають жертвами домашнього насильства, майбутнім педагогам розповідали працівники поліції. Як це виглядало, дивіться у нашому сюжеті. Як діяти працівникам освіти, якщо хтось з учнів постраждав від домашнього насильства? Куди звертатися, коли дитина тривалий час відвідує школу у пригніченому настрої або на тілі проглядаються синці? Про факти, які вказують на те, що зі школярами поводяться жорстоко, та про алгоритми дій в таких ситуаціях майбутнім педагогам молодших класів розповідали представники управління превентивної діяльності. За словами інспектора відділу дільничних офіцерів поліції управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Тернопільській області Андрія Бо. Через наслідки війни в українських сім'ях значно загострилась проблема непорозумінь та негараздів. Тому боротися із домашнім насильством повинні не лише працівники поліції, але й вихователі в садочках, вчителі у школах та викладачі у вищих навчальних закладах. На Тернопільщині від початку 2024 року до органів поліції поступило близько 2500 повідомлень про факти вчинення домашнього насильства. З них 1200 складено адміністративних протоколів за статтею 173.2 Кодексу України про адмінправопорушення. Також працівниками поліції було застосовано такий захід запобігання та протидії домашньому насильству, як термінові заборонені припис стосовно кривдника в кількості 1100 приписів. Сьогодні на території області працюють мобільні бригади, фахівці якої надають соціально-психологічну, медичну, соціальну та психологічну допомогу постраждалим особам, а також допомагають їм знайти вихід із ситуації. На території міста діє сектор протидії домашньому насильство, який включає в себе 10 посад працівників поліції, які реагують цілодобово на факти домашнього насильства. Крім цього, управління патрульної поліції
Тернопільській області також здійснюють реагування на факти домашнього насильства. А також на територію області до суду скеровано близько 40 кримінальних проваджень за фактами систематичного вчинення домашнього насильства за статтею 126 прим. 1 Кримінального кодексу України. Розпізнати факти домашнього насильства повинні педагогічні працівники. Саме тому майбутнім педагогам пояснили, на що звертати увагу та як діяти в тому чи іншому випадку. Інформація надзвичайно важлива для нас, як для вчителів початкових класів, та й для інших людей, оскільки нас навчали, як ми повинні протидіяти домашньому насильству, як повинні реагувати ми, як вчителі, та як повинні реагувати інше населення щодо насилля, яке вчиняють батьки проти дітей, а дуже рідко і діти проти батьків. Звичайно, для педагога це важливо і обов'язково знати, оскільки педагог майже щодня контактує з дітьми, і він повинен розуміти, як потрібно цьому протидіяти і що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Організатори зустрічі переконані, що педагоги повинні стежити за дітьми при найменшій підозрі на домашнє насильство, повідомляти відповідні органи. Бо будь-яке насильство травмує дитячу психіку, і це може призвести до того, що у дорослому житті дитина також стане агресором, але вже у власній родині. І на завершення – спортивні новини. Фізичне виховання, звичайно, загартовує. Поліцейські Тернопільщини змагалися на минулому тижні у легкоатлетичному кросі. У змаганнях взяли участь 23 учасники, з них 7 різних команд колективів правоохоронних органів. Хто переміг і кого чим нагородили, розкажемо далі. Поліцейські Тернопільщини змагались у легкоатлетичному кросі. Забіг відбувся на базі Тернопільської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо України». Командний дух та спортивна атмосфера показали, наскільки підготовлені спортсмени. У кросі взяли участь 23 учасники, з них 7 різних команд колективів правоохоронних органів. Під час забігу жінки змагались на дистанції 1000 метрів, а чоловіки – на 3000 та 5000 метрів. У загальнокомандному комплексному заліку обласних змагань перемогу здобули представники спецпідрозділу КОРД. Срібло вибороли поліцейські Тернопільського районного управління, а третю сходинку посіла команда Кременецького райвідділу поліції. Особистому заліку серед жінок у дистанції 1000 метрів золото здобула працівниця роти поліції особливого призначення Христина Кіт, а серед чоловіків – оперуповноважений Тернопільського районного управління поліції Андрій Мельничук. У забігу на 3000 та 5000 метрів призові місця посіли бійці спецпідрозділу КОРД Іван Доманський та Святослав Процюк. Кращі команди та переможців легкоатлетичного кросу привітав начальник управління кадрового забезпечена Зіновій Кутний. Фізична підготовка є дуже важливою складником службової діяльності працівників поліції, тому що їм приходиться нести службу в дуже складних умовах, тому в УНП постійно приділяється увага фізичній підготовці працівників поліції. Надалі кращих спортсменів залучатимуть до комплексних змагань «Динаміада-2024», які проходять між підрозділами силових структур області. Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалів «Тернопіль-1» та «НТБ» ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові, всім нам якнайшвидшої перемоги і до зустрічі на наступному тижні.